Фактично закуплено тих дві машини. Вони зараз працюють на загальних бригадах. Ну, хочу сказати, що вже як такої спеціалізації згідно нових наказів, значить, по охороні здоров'я, Міністерства охорони здоров'я немає. То в нас бригади, всі бригади медицини невідкладних станів, лікар називається лікар медицини невідкладних станів. Тобто нема спеціалізації вже реаніматолог, кардіолог, там педіатр. От. Хоча ми десь. Ну, я як керівник, що спеціалізацію таку зберігаю, бо ну, хто як не кардіолог, може надати кращу допомогу кардіологічну. От. А по наказах вже того немає. Тому машина використовується на загальних бригадах, значить, і виїжджають на різні виклики. Це не означає, що там, наприклад, ті машини закуплені, вони сугубо там десь виїжджають на якісь реанімаційні виклики. Виклик, який поступає, відповідно, бригада сідає і виїжджає. Тобто може бути і аварія, може бути і кардіологічний виклик, може бути і дитячий виклик. Так що десь використовується якраз в цьому напрямку. Але тоді, крім машин, фактично ми закупили і медичне обладнання, і досить добре, що фактично ми десь мали весь комплекс обладнання, той, який би мав бути на машині. Звичайно, там і ЕКГ-апарат, і дефібрилятор, і дихальна медична апаратура, і щит, і носілки. Все те, що ми, наприклад, докуповували, коли купляли машини, то ми окремо десь докуповували. А зараз тут, якраз фактично, коли ми тих дві машини закупляли, ми повністю їх закупили з обладнанням. Тому, звичайно, що це є досить нормально.